Дорогі мешканці нашого міста, прийміть щирі вітання від нашої Угорницької громади, а також від творчого колективу Народного дому села Угорники з нашим святом. Що мені Лондон, Варшава чи Сідней? У мене є місто під назвою рідне. Тут мої спогади і мої люди. Ніде так, як тут, добре не буде. Я можу розповідати про своє місто без зупину. Іди повільно. 1 кілометр за годину. У закапелках вулиць шукай розгублене серце. Разом з пташками заспівай ритмічне скерцо. Дивись, щодня йду до праці. Виходжу з домівки, туфлі знають усі клаптики стометрівки. А ще в малому місті є прикол. Що поробиш? Завжди з-за кута може вийти сусід чи родич. На клумбах весною садять квіти барвисті, а восени віники рвуться об жовте листя. Блукає душа. Що їй карантини? Пише. Сприяє натхненню цей вакуум вулиць. Тиша. Я дерево, що росте тут роками. І маю намір сказати, що все буде добре. Знов буде гамір, оживе, зазвучить. Це просто був сон. Ніби. І знову бабусі годуватимуть голубів хлібом. Планета зазнала змін. І всі міста, звісно. Тільки для нас той самий статус матиме наше місто. Який? Думаю, кожен мешканець зі мною згідний. У спеку і дощ. Розповідати тобі про своє місто без зупину. Іди.